Вплив порушень біологічних ритмів на організм людини. Сьогодні в умовах різкого загострення екологічних проблем, підвищення нервово-емоційного напруження в усіх сферах діяльності людини та розповсюдження різних захворювань актуальним є питання щодо збереження здоров'я та подовження тривалості повноцінного життя. Тому розв'язання сучасних медико-біологічних завдань передбачає оволодіння системою знань, яка, на нашу думку, дозволить уникнути порушень здоров'я. Зазначимо, що одним з найбільш актуальних з точки зору медицини є проблеми фізіології і патології біологічних ритмів. Таким чином, механізми циклічності процесів життєдіяльності організму вимагають дослідження з метою розуміння можливостей їх спрямованої регуляції. Аналіз наукової літератури свідчить про те, що звернення до проблеми фізіології і патології біологічних ритмів, аналізу їх ролі у механізмі виникнення і розвитку хвороби і окремих її проявів на різних рівнях організму людини відбувалося у межах чисельно-наукових досліджень. Актуальність досліджувальної проблеми зумовили вибір теми нашої роботи, метою якої стало узагальнити наукові підходи щодо особливостей біологічних ритмів та їх впливів на організм людини. Відповідно до мети роботи визначено її завдання – розкрити поняття біологічний ритм десинхроноз, охарактеризувати циркадні ритми, їх значення в регуляції фізіологічних процесів, представити профілактичні заходи десинхронозів. Щодо першого завдання, то визначено основне поняття дослідження, а саме біологічні ритми. Як і розуміємо, як циклічні коливання інтенсивності та характеру біологічних процесів. Саме вони є передумовою до забезпечення нормальної життєдіяльності в унісон основним ритмом природи, зумовленим обертанням Землі навколо Сонця і зірок, та пов'язаних з ним зміни сезонів року, дня і ночі, вплив фаз місяця, морських припливів і відпливів тощо. Серед низки підходів щодо класифікації біологічних ритмів визначено такі, в основу яких покладено частотні характеристики, рівень організації біологічних систем та особливості взаємодії організму та навколишнього середовища. Так, відповідно до частотних характеристик виділено три основні типи біоритмів – ритми високої, середньої та низької частоти. Згідно з рівнем організації біосистем, біоритми розділені на клітинні, органні, організмні та популяційні. З точки зору особливості взаємодії організму та навколишнього середовища виділено адаптивні та фізіологічні біологічні ритми. Адаптивні ритми служать організму біологічним годинником. Період екологічного ритму постійний, закріплений генетично, на відміну від фізіологічного. Завдяки цим ритмам організм орієнтується в часі. Біологічний годинник може впливати на організм людини як позитивно, так і при порушеннях негативно. Основний вплив може прийтись на сон, харчування, мислення, пам'ять, працездатність, також фізичні здібності людини. Взагалі, без біоритмів неможливо уявити нормальну взаємодію систем організму. Тому по них можна судити про загальний стан організму. Десинхронозом є неузгодженість біологічних ритмів організму з фізичними та соціальними датчиками часу, оскільки будь-яке захворювання є результатом порушення тієї чи іншої функції організму та зміни її добової ритмічності. Звертаємо увагу також на поняття десинхронізації біологічних ритмів. Саме це є сигналом неблагополуччя в організмі. Причини таких порушень десинхронозу розділені на окремі категорії – на зовнішній і внутрішній, також за тривалістю, за силою неузгодженості та за обсягом прояву. Важливо зазначити той факт, що переважна більшість науковців у дослідженні біологічних ритмів відзначають 24-годинний біоритм циркадний головним біоритмом для людського організму. Зауважимо, що саме в цьому ритмі дуже яскраво проявлюється закон чергування протилежних функціональних станів людини, сну і неспання, фізичної активності та спокою. Додамо, що крім основного цілодобового періодизму, наше життя пронизує півторагодинний дюральний цикл, який визначає в день чергування сонливості та бадьорості, виникнення голоду та спраги, а вночі зміну повільного та парадоксального сну. Відповідно ж до другого завдання, проаналізовано цикл сон-неспання та наслідки його порушення.
Встановлено таку поширеність порушень циклу сон-неспання у загальній популяції від 2 до 5% серед осіб, які працюють за нічним графіком 32-38%, серед тих, хто працює за змінним графіком, відповідно 26%. Визначено також загальні критерії наявності десинхронізації циркадного ритму сну, а саме постійний або періодичний характер розладів сну, зумовлений переважно одним із двох чинників: зміни у циркадної системи хронометражу, розбіжністю ендогенного циркадного ритму та екзогенного чиннику, що впливають на вибір часу і тривалості сну. Циркадний розлад сну приводить до безсоння, надмірної денної сонливості або і того, і іншого. Розлад сну поєднується з порушенням у соціальній, професійній або будь-якій іншій сфері діяльності. Також виділено і охарактеризовано типи порушень циркадного ритму сну, такі як синдром затримки фази сну, синдром раннього сну, розлад 24-годинного ритму. Зауважено на наслідках порушень циркадного ритму сну, серед яких відзначені надмірна сонливість під час роботи, порушення уваги, зниження результативності денної діяльності, роздратованість або пригнічений настрій, неможливість досягнення гарної якості сну через будь-яке порушення сну аж до втрати почуття відновлення, бездіяльність і ухилення від прямих обов'язків аж до тимчасової втрати працездатності, порушення соціальної взаємодії, також хронічна втома. Акцентовано увагу більш на віддалених наслідках розладів циркадного ритму сну, а саме хронічне порушення його режиму навіть після припинення змінної роботи, емоційно-вольові розлади, підвищення ризику розладів шлунково-кишкового тракту аж до повторних ерозій шлунку та кишечника, збільшення ризику ранніх ознак серцево-судинних захворювань, підвищення на 40% ризику розвитку цукрового діабету, підвищення рівня холестерину та трігліцеридів. Також підкреслено, що не всім людям властиві однакові добові режими працездатності. За характером добових ритмів фізичної активності всі люди поділяються на три типи: ранковий жайворонки, вечірній сови і денний голови. У сов пік добової активності зміщений на більш пізні години, а у жайворонків на більш ранні. Ранковий, денний і вечірній є основними хронотипами людини. Свідченням ж розв'язання третього завдання є представлення заходів профілактики дисбалансу біологічних ритмів. Це дотримання режиму сну неспання, активності відпочинку, харчування, раціональна організація режиму роботи, підтримка психоемоційного стану на оптимальному рівні. І у вихідні, і у робочі дні необхідно підтримувати постійний час засинання і пробудження. Фізична активність, загартовування, перебування на свіжому повітрі, раціональне і повноцінне харчування, тобто профілактика захворювань, адже будь-які захворювання обов'язково супроводжуються десинхронозом. При відчутті у себе симптомів десинхронозу необхідно негайно вжити заходів з відновлення своїх добових ритмів.